Богородиця всіх скорботних радість – це одна з 32 представлених на виставці ікон. За словами кураторки виставки Ольги Дворної, саме образ Богородиці посідає чільне місце експозиції. Він представлений у третині робіт. Композиції Богородиця з младенцем на руках стоїть в центрі цієї картини, а поруч на ній зображено дуже-дуже багато людей, і жінок, і чоловіків, які до неї звертаються з проханням. Вона захищає цих людей і виздоравлює цих людей, і допомагають їй в цьому ангели. Бо там на роботі ми бачимо окремі такі композиції в цілому, да? Де люди, які приходять до Божої Матері зі своїми проблемами, особливо проблемами, які касаються здоров'я, і вона їх ісцеляє. Поруч з цією іконою розташовані дві роботи рідкісної, за словами організаторів, круглої форми рондо із зображенням Діви Марії та Ісуса Христа. Представлені ікони на зрізах дерев. Експонуються картини за задумом завідувача кафедри сакрального мистецтва Львівської національної академії мистецтв, народного художника України Романа Василика. Саме він ініціював та створив у 1995 році першу в Україні кафедру сакрального мистецтва. Виставка вже експонувалась у декількох культурних центрах різних регіонів України, каже Степан Калинюк. Ми провели виставку в Кривому Розі в кількох культурних центрах, пройшла вона досить таки успішно. Потім у нас була виставка у Нікополі, тепер у вашому, в Колисці козацької слави, в вашому славному місті. Експонуватиметься виставка протягом місяця. Далі, за словами організаторів, її відкриють у Дніпрі. Анастасія Шевченко, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.